сказати, що я з ним особисто знайома. Особисто знайома була ще, коли він вчився в школі, але я була молодша трошечки. То скажу своє особисте враження. Ми, дівчата, ну, з захопленням просто дивились, як він крутив сальто на турнику, як показував по фізкультурі чудові вправи, тому що, ну, на уроках ми ж не були, ми в менші класи. А от, ну, ми просто любувались. Він був красивий, розумний хлопець, розвинутий. Їх було декілька таких хлопців, якими пишалася вся школа. І серед них, звичайно, Віктор Григорович. І ми просто з захопленням дивились. І в музичній школі. Ой, який красивий хлопець.